Росіяни продовжують тиснути на Харківщині. За даними Генштабу, ходили в наступ окупанти неподалік Куп'янська та Лимана. Загалом, тільки на цих двох напрямках в Генштабі зафіксували 28 ворожих атак. Більше про ситуацію на цій ділянці фронту розпитаємо в Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Яка оперативна ситуація неподалік Куп'янська та Лимана зараз і як минула ця доба? Минула доба минула досить напружено. Ворог продовжив бойові активні наступальні дії на Лимано-Куп'янському напрямку. Особливо активізувався на Лиманському напрямку. Протягом минулої доби там ворог здійснив 20 спроб штурмувати позиції сил оборони. І на Куп'янському напрямку таких спроб було 8. Усі атаки ворога силами оборони були відбиті. Також продовжуються і активні обстріли позицій сил оборони та прикордонних населених пунктів. Протягом минулої доби майже 700 таких обстрілів було здійснено. Судячи зі зведень Генерального штабу, росіяни значно активізували свої спроби штурму на цьому напрямку. А чим атакують? Чи вистачає у ворога техніки, озброєнь? У ворога і техніки вистачає, і озброєння, і особового складу. Він їх не жалкує, і це видно по тим втратам, які ворог несе. Протягом минулої доби ворог втратив особового складу 279 військовослужбовців і 88 одиниць техніки. Це досить багато. Серед знищеної техніки 12 танків і 34 БМП. Видання Forbes оприлюднило статтю, де йдеться про наміри росіян захопити Куп'янськ до березня. Мовляв, щоб показати результат перед так званими президентськими виборами в РФ. Як ви оцінюєте оці часові рамки ворога? Чи встигнуть підготуватися, там, підтягнути резерви? Ну, ворог ставив вже собі неодноразово певні дедлайни. Він намагався захопити Куп'янськ і Куп'янську вузлову вже довгий час, але ми бачимо, що жодних успіхів на цьому напрямку у ворога немає. І навіть тими силами і тими засобами, які в нього зараз є, які постійно підтягуються, жодна спроба просунутись на даному напрямку ворога не виходить. Тобто, в принципі, зараз і сили оборони мають достатньо і техніки, і особового складу для того, щоб тримати міцну оборону. Так, але в той час от той же Forbes пише про стягування військ агресора. За даними видання, до Харківщини росіяни стягнули приблизно 500 танків і 40 тисяч солдат. А що ви спостерігаєте? Що відомо про ці резерви? Ну, крім того, що ворог стягує, ми бачимо великі втрати, які ворог несе. Те поповнення, які стягуються на Лимано-Куп'янський напрямок, це поповнення тих втрат, які ворог несе протягом вже останнього року, особливо останнього півроку. Ворог дійсно несе великі втрати, і це поповнення, так, дійсно прибуло, наприклад, 500 танків, але ці 500 танків, вони прибули замість тих 500, які вже було знищено. І ті 40 тисяч військовослужбовців, це дійсно велика кількість особового складу, але вони прийшли на поповнення того особового складу, який був поранений і вийшов з строю, і тих, кого було знищено. У своєму телеграм-каналі ви опублікували кадри знищення спеціальної техніки росіян, вони копали укріплення. А що відомо про будівництво ворожих фортифікацій, яку техніку вони використовують, чи вдається перешкоджати їхнім планам? Під час ведення бойових дій інженерне облаштування – це одно з основних, і ворог постійно здійснює відриття нових окопів, нових бліндажів, нових укриттів, а також здійснює мінування як на державному кордоні, так і на лінії зіткнення. Усі такі спроби нових побудови нових таких укриттів ми фіксуємо і по можливості знищуємо. Так, дійсно, на кадрах ви бачите, як новий екскаватор
був застосований під час відриття окопів, і за допомогою FPV-дронів нашим бійцям вдалося його знищити. Протягом цього року це вже другий екскаватор, який нам вдалося знищити. Ну і протягом минулого року також неодноразово ми знищували таку техніку. Ворог їх застосовує досить активно. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Я нагадаю, що ми розмовляли з Іваном Шевцовим про ситуацію на фронті, підполковником, начальником прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон». Дякую вам.